громадської організації «Роби своє». Поясніть, будь ласка, це щось розкажу, щоб люди зрозуміли. От ви сказали, що при парковку у 23-му році, де було передбачено зменшення, це з тою владою, а з новою владою в цьому році щось зробилося і щось, так я зрозуміла, що якийсь протокол казали, так, да? У 23-му році передбачав зменшення, як ви казали. А потім в цій програмі, ні, це не з зміною влади пов'язано, так? Ні, поясніть, будь ласка, що за протокол, де ви можете подивитися, на що ви спиралися, ви якийсь протокол, 25-й. Коли розпочалася розробка програми, громадські організації, органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади надавали свої пропозиції до цієї програми. Хтось надавав там інформацію щодо яких заходів, по якимсь напрямкам і таке інше. І от ці всі пропозиції, вони направлялися до інституту Марсієва, і він їх опрацьовував і враховував. І багато пропозицій, які були надані, вони враховані. У мене одне прохання, шановні, ну ладно, не прочитайте програму, ну в руках її хоч потримайте, хоч в руках потримайте. Дивіться, колеги, ви можете, я просто...